Двоколісні хроніки на радіопромінь. Доброго дня, друзі! І знову з вами програма «Двоколісні хроніки» та я її ведуча Ярина Квітка. А це означає, що на часі нова серія пригод у Південно-Східній Азії. Нагадую, ми удвох з Володією і далі просуваємося на велосипедах від України до Австралії у пошуках культури, цінностей музики та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. В дорозі записуємо давні пісні різних народів та натомість співаємо їм наших українських пісень, тим самим знайомлячи з культурою України. І, звісно, про всю подорож знімаємо документальне кіно, аби в майбутньому всі ви могли його побачити. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас. Команда сміливців з гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту – від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій. Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками! Накрутивши понад 11 тисяч кілометрів та проїхавши 9 країн, ми дісталися нової екзотичної і спекотної країни, в якій зараз 2558 рік. І різниця у часі з Україною – 4 години. Тобто, коли всі українці ще міцно сплять, ми з Володією вже крутимо педалі до омріяної Австралії – фінішу нашої експедиції. Зараз ми прокидаємося о 5 ранку, ще затемно, тоді навіть прохолодно, бо як тільки виходить сонце, починається несамовита спека. Ця країна-королівство, главою якої є король Пхуміпон Адульядет. Монарх тут вважається священною персоною. Також він є покровителем та захисником всієї релігії у своїй країні. Теперішній король має найтриваліший час царювання у світі – понад 60 років. Майже всі тутешні мешканці, з якими ми спілкувалися, дуже люблять та шанують свого короля. Та непокояться через те, що він уже старенький, зараз йому 86 років. Раніше чи пізніше помре, і у них може розпочатися громадянська війна, як вони кажуть. Щоб ви розуміли, як завжди, боротьба за престол. Хоча, можливо, вони даремно бояться. А ще ця країна дуже відомий у світі курорт, адже все її південне узбережжя омивається теплими водами Індійського та Тихого океанів. Тож практично цілий рік сюди приїздять іноземці купатися, засмагати та релаксувати. Тут є і невеличкі курортні острови, які також дуже популярні серед туристів. Нам з Володією вдалося побувати лише на одному острові на Копангані – невеличкому і затишному райському куточку. А зараз, як завжди, послухаємо трохи місцевої музики і за мить будемо дізнаватися, куди ж ми вже докрутили педалі. Ти чув таку музику? Слухай, як співають різні народи. І мандруй з двоколісними хроніками. Отож, теперішня назва цієї країни офіційно була затверджена у 1939 році, до того цей край називався Сіам. Тепер же це Таїланд, і кілька наступних тижнів ми мандруватимемо саме тут. Державною релігією цього краю є буддизм. Тут, як і в М'янмі, повсюди височіють золотоверхі пагоди. Хоча місцеві жителі кажуть, що насправді м'янмарці багато років тому пограбували чимало їхніх монастирів та храмів, забравши собі безліч золота. І тепер тайці навіть ображаються, коли сказати, що їх західна сусідка М'янма – це країна золотих пагод. За останні 20 років Таїланд стрімко розвинувся і, як на мене, втратив велику частину своєї автентики та колориту. На жаль, верхівка веде державу чітким курсом на західний стиль життя. З одного боку, це, звісно, добре, адже економіка дуже розвинута і люди живуть заможно. Але з іншого боку, тут майже немає нічого первинного тайського, місцевого, того, що вирізняло б цю країну серед інших. Тут не часто можна побачити яскраві елементи місцевої культури, які ми спостерігали буквально на кожному кроці у М'янмі чи Індії. Тут все як у Європі чи Америці. І тайці, як ми зрозуміли, дуже не проти цього.
З побаченого можемо сказати, що цивілізація стрімко увірвалася у цю країну, і тайці, як малі діти, споживають всі її дари наповну і гадають, що це все так чудово. Наприклад, вони використовують надзвичайно багато пластику, адже він дешевий і в необмеженій кількості. Ми навіть вважаємо, що зараз у них якийсь бум чи культ пластику. В Таїланді супермаркетів безліч, і найпопулярніший серед них 7-Eleven, який є практично всюди – в селах, на трасах, в маленьких чи великих містах. І у всіх цих супермаркетах тайці все максимально загортають у целофан. До прикладу, коли ви берете молоко чи йогурт, вам обов'язково дадуть одноразову пластикову трубочку, загорнуту в целофан. Одноразова пластикова ложечка теж буде загорнута в целофан. Попри те, що молоко та йогурт вже в пластику, вам те все обов'язково також покладуть у целофановий пакет, причому навіть не запитуючи, чи потрібно вам. Або ж, наприклад, ви купуєте каву з льодом в паперовому стаканчику. Знову ж таки, вам і це намагатимуться запхати у целофановий пакет, навіть якщо за порогом супермаркету ви цю каву й розпочнете пити. А коли ж ми з Володією відмовляємося від пакетів, вони дуже дивуються і геть нас не розуміють. Я, звісно, намагаюся пояснити цим тайцям, що пластик – це велика глобальна проблема, але, на жаль, їм поки ще важко це збагнути. Для них, навпаки, це круто. І байдуже, що більшість місцевих жителів, виходячи із супермаркета, витягують ту каву з льодом з пластикового пакета, п'ють, а пакет чистий і ще зовсім новий тут же викидають. І так всі. А на базарах, ви б це бачили, там продають вже готову їжу. Скажімо, місцевий супчик чи рис з м'ясом. Вся ця їжа розфасована порційно у целофанові пакети. Хоча ще з десяток років тому, як зараз у м'янмарців, пакетом для них служив природній матеріал – листок бананової пальми. Він дуже цупкий, на дотик навіть нагадує екопластик. Звісно, тоді це було нормально, коли його використовували і викидали. Це ж органічний матеріал, він швидко перегниває і не те, що не шкодить, а навіть є корисним для природи. До речі, зараз деякі продавці досі загортають їжу в листок бананового дерева. Але потім, коли клієнт її купує, все одно кладуть у целофановий пакет. Кажуть, що тут є такі місця, де навіть на узбережжях є цілі гори відходів пластику. Гадаю, далеко не кожен таєць здогадується, скільки років потрібно, аби цей пластик розклався. Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіопромінь. Приїхали ми з М'янми в Таїланд на своїх роверах одного сонячного дня, перетнувши кордон у місті Мейсот. В цьому місті ми планували лише обміняти гроші і мчати далі. Але з цим трохи мали клопоту і втратили зо 2 години. Об'їздили кілька банків і зрозуміли, що там можна поміняти лише долари чи євро. Хоч як дивно, але навіть тут, в прикордонному місті, м'янмарські джати не приймає жоден банк. Тому ми були змушені здійснити обмін валют на вулиці просто біля митниці у місцевої тітоньки. Курс там був значно гірший, ніж у М'янмі. Нагадую, у М'янмі теж в банку не можна було обміняти їхні джати на тайські бати. А на вулиці це робити ми не дуже хотіли, адже мали вже сумний досвід у Туреччині на кордоні з Іраном, де поміняли кошти на вулиці у дядька і в результаті втратили чималу суму. Бо, як потім ми дізналися, в іранських банках курс набагато був кращий. Але, як бачите, скрізь по-різному. Тож виїжджали ми з першого міста Таїланду трохи пригнічені. А потім наш настрій трохи покращився, коли ми побачили, які в Таїланді дороги. Їхати по них на велосипеді – справжнє задоволення. Ця країна просто рай для велосипедистів. Асфальт як дзеркало, бічна смуга щонайменше метр завширшки. На основних трасах буває понад 2 метри. От якби такі дороги в Україні були, тоді б, напевно, більше людей почали їздити на велосипедах. Проїхавши кілька десятків кілометрів від міста Мейсот, перед нами постало перше випробування – веселі гірки. Скажу чесно, було дуже важко навіть попри ідеальну якість дороги. Ми з останніх сил крутили педалі, але, напевно, частіше таки пхали наші велосипеди до гори. Пекло сонце, затінку не було, ніде було заховатися. І що дуже нетипово для Таїланду, цілих 90 кілометрів до найближчого великого міста не було жодної заправки, кафешки чи чогось такого,
де б можна було сховатися від сонця і перепочити. А потім у нас ще й закінчилась питна вода, і в якусь мить я себе зловила на думці, що почала панікувати через це. Штовхала велосипед до гори і мріяла про льодяну воду. І моє бажання Бог почув. За поворотом стояли робітники, якщо не помиляюся, лагодили електричні кабелі. Побачивши нас, вони швидко підбігли і дали нам по літровій пляшці дуже холодної питної води. О, яке то було щастя тоді! Зимна вода, що може бути в спеку кращим? А потім вони ще й принесли нам рису з овочами в контейнері. Але вже від цього ми відмовились, бо в таку спеку їсти геть не хочеться. Проте ми були безмежно вдячні їм за виявлену до нас увагу. Так пхали ми наших залізних друзів, допоки не почало смеркати. Це приблизно 18:30. Тепер час шукати місце, де поставити намет. З цим теж було нелегко. Тут лише траса і непрохідні та моторошні хащі. Але, на щастя, через півгодини ми натрапили на якесь святе місце. Там, на пагорбі, умиротворено сидів в позі лотоса Будда з сімома зміюками над своєю головою, і було враження, що він нам хотів сказати: «Не їдьте далі, ночуйте тут!» Ми й погодились. Там ще було кілька торгових лавок та велика дерев'яна альтанка, що в разі чого захищатиме від дощу, а хмара таки в ту мить насувалася. Тому ми у місцевих тайців запитали, чи можна тут поставити намет на одну ніч. Ті без вагань погодились, і ми отримали чудове перше місце для ночівлі в Таїланді. Довкола гори, джунглі, музика місцевої фауни, Будда, спокій і якась впевненість у безпеці. Чесно кажучи, після того, як майже щовечора, за винятком, напевно, трьох разів, у М'янмі нас тривожила місцева поліція, ми за звичкою і тут очікували чогось. Але все було просто легко і спокійно. Тут навіть був туалет та душ. Ну що може бути кращим для мандрівника у дорозі? Поставивши намет, ми трохи повечеряли. Дуже полюбили в цих спекотних краях щодня пити лимонад. Вода, вичавлений лимон та трохи цукру. Також купили тут перші місцеві смаколики, рисові пластівці, арахіс та ще щось невідоме у цукрі. Чимось нагадує звичайні казинаки. Як ми вже неодноразово казали, не їмо ввечері багато, тому ця легка їжа була для нас чудовою. Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На радіо Промінь. Вранці, як завжди, прокинулися ще затемно, о 5:00 за місцевим часом. Спакувалися, трохи поїли вівсянки, і коли вже розвиднилось, знову осідлали наших залізних друзів і помчали далі. Цього дня все було набагато легше. Важкий, нудний і довгий підйом залишився позаду, попереду лише спуск. Для нас ці спуски та ще й по такій чудовій дорозі – суцільне задоволення. Так ми докотились до міста Так. А вже ж воно справді так називається – місто Так. Тут ми вже остаточно переконалися, що Таїланд – дуже розвинута країна з великою кількістю супермаркетів. Ви, напевно, подумаєте, що вона так дивується з тих супермаркетів, їх же усюди багато. А от якраз і ні. В Індії, Непалі та М'янмі вони були лише у великих містах, а тут, в Таїланді, практично всюди. В місті Так ми довго не затримувались, адже не дуже цікавимося містами, нам треба їхати шукати колорит. Але як же потім виявилося, цього, на відміну від сусідньої М'янми, тут практично немає. Ми з Володією проїхали на велосипедах багато країн, бачили чимало і можемо впевнено сказати, що так звана цивілізація вбиває колорит та первинність. Країни, особливо такі як Таїланд, де б мало бути багато чого цікавого для нас, останні роки стрімко розвиваються, поглядаючи на Захід та Америку. І, на жаль, втрачають своє власне забарвлення, свій характер. Як не крути, а вони вже й одягаються, як ми, європейці, і поведінка практично така ж. Поп-культура також поглинає тут усе, особливо це стосується молоді. Єдине, чим вони точно відрізняються від нас, так це ментально, все ж це Азія, ну і звісно з зовнішністю. Темніший колір шкіри, вузькі очі, великі губи, невисокий зріст. Тайці дуже люблять посміхатися, але водночас, як ми відчули, досить байдужі до таких велосипедистів, як ми. Бо тут стільки туристів приїздить щороку, що ми вже їм не цікаві. Взагалі для нас з Володією мешканці тієї чи іншої країни й складають загальне враження від неї, бо вони є найважливішою складовою.
Більшість тайців, як на мене, досить красиві. Але, на жаль, дуже багато серед них мають зайву вагу. Особливо страшно, коли це масово є серед дітей. Щоб ви розуміли, цей край не для вирощування пшениці, тому можете уявити, який хімічний у них хліб та всілякі пиріжки із супермаркету. Також вони п'ють дуже багато коктейлів з льодом і таких кольорів, що від одного вигляду мені вже страшно. Неприродно насичений червоний, салатовий, фіолетовий і так далі. Я б дуже хотіла сподіватися, що вони натуральні. Але важко повірити, що це від натуральності більшість тайців роздуті як м'ячики. Якщо будете в Таїланді, краще їжте місцеву домашню їжу, яка продається не лише в кафешках чи ресторанчиках, а й на вулиці. Вона, принаймні, натуральна і для мене досить смачна. Тайці їдять багато рису, він тут головна страва. Також в цій країні є дуже поширеними макарони з рису. Вони є різних форм та видів. Їх додають чи то в місцевий супчик, чи то просто готують з овочами, чи морепродуктами, чи м'ясом. В цих краях, як то кажуть, рис усьому голова. Але все ж своя краса тут є. Надзвичайна прибережна природа, національні парки. Тут багато екзотичних фруктів та овочів. Напевно, Таїланд – це перша країна на нашому шляху, в якій практично всюди ростуть кокосові пальми. І ми вже навіть вміємо самотужки зривати кокоси. Щоправда, лише з тих пальм, до яких можемо дотягнутися – молодих і низьких. Якщо ж навіть Володя зі своїм зростом 1,80 м не може зірвати кокоса, тоді я вилажу йому на плечі, він встає, випрямляючись, і я легко можу рвати кокос. Напевно, за цим веселим процесом та самими кокосами ми з Володією по поверненні в Україну будемо сумувати найбільше. А ананаси? Ми їх просто обожнюємо. Але ж ви самі знаєте, скільки вони коштують в Україні. Тому кожного дня чи навіть місяця їх не поїси. Хіба що треба бути дуже багатим. Та й смак тих ананасів, що в нас в Україні, геть не такий, як тут в Таїланді. Одного разу ми з Володією їхали прибережною зоною і несподівано натрапили на поля, засіяні ананасами, як у нас картоплею чи кукурудзою. Від побаченого у нас вже почала слина котитися. Але ж не можна просто так піти в чуже поле і нарвати тих ананасів. Ми поїхали далі, дивились на те все добро і сумували, бо ананаси так близько, а з'їсти їх ми не можемо. Та через якихось пару десятків кілометрів нам доля подарувала закинуте ананасове поле. Трохи в хащах, але ж там ростуть справжні ананаси. Щоправда, менші, ніж на доглянутих полях. Ох, як ми їх тоді об'їлись! І ще штук 15 взяли з собою. Наступні 4 дні їли ті ананаси, отримуючи максимальну насолоду. А банани тут які смачні! Особливо ті маленькі, пухкенькі. Звісно, бананових пальм тут теж багато, але ми ще ніколи не натрапляли на достиглі плоди на деревах. Зазвичай вони ще маленькі та зелені. Проте ціна на банани дуже низька, можна їх купувати. Вони в цих краях продаються гілками. Зазвичай на гілці від 12 до 20 бананів і коштує вона менше долара. От і все, друзі, на сьогодні наш час вичерпано. Ми з Володією їдемо далі на своїх залізних конях, щоб рівно за тиждень розказати вам більше про Таїланд і як нам тут подорожується. Тож, до зустрічі! Програму «Двоколісні хроніки» записали у Таїланді. Я її ведуча Ярина Квітка та звукорежисер Володимир Муляр. Візуально слідкувати за нашою велоекспедицією ви можете у мережі Facebook на сторінці «Двоколісні хроніки», переглядати відео з подорожі на сайті YouTube на каналі проекту. Миру всім! І не забувайте частіше сідати на велосипед!
«Двоколісні хроніки». Стежте за нами в ефірі «Радіо Промінь». Далі буде.